Тижні три тому громадська організація «Альтернатива є» за допомогою мережі інтернет ми дізналися про такий ряд заходів, які проводить організація «Грінкубатор». Це є київська громадська організація з партнерами. Проводиться зараз. Це буде найбільший хакатон в Європі. Ми хочемо показати, що спільними зусиллями можна економити енергію, можна простою зміною поведінки впливати на енергетичну ситуацію в країні, в оселі, в під'їзді, в будинку. Звичайно, для цього потрібні підприємці, звичайно, для цього потрібні нові гравці, звичайно, для цього потрібна ідея того, що енергією в мене вдома займається не абстрактна держава, а займається малий, чи середній, чи великий бізнес, але основне, що я до цього бізнесу маю вибір. Ось цей фактор вибору є надзвичайно важливим. І є інша сторона. Інша сторона полягає в тому, що дуже багато чого ми можемо зробити не лише на рівні урядових інституцій, не лише на рівні органів місцевої влади. Ми дуже багато можемо зробити на рівні повсякденних дій, просто формуючи свою поведінку. Час диктує свої умови і відноситися до витрат енергетики, як ми раніше відносилися, ми вже не маємо просто права. Безперечно, все те, що робить влада в цьому напрямку, є недостатнє, тому що сама влада по собі не може це зробити сама по собі. Це треба робити спільними зусиллями і влади, і бізнесу, і громадських організацій, і простих звичайних чернівчан. Ми зможемо показувати приклад іншим містам. Ви знаєте, у нас нещодавно відбулося велика подія, це був щорічний семінар по енергоефективності в громадах. Чернівці наздоганяють сьогодні багато міст, які останні роки працювали над цим. Слава Богу, процес йде достатньо швидко, нам багато що вдається, але зусиль треба ще більше, більше і більше. І тому ми готові підтримувати будь-яку ініціативу громадських організацій, бізнесу, яке спрямоване на енергоефективність. І в тому числі цей проєкт, який запропонувала громадська організація «Альтернатива є». Ми запрошуємо всіх небайдужих долучатися до нас. Хакатон відбудеться вперше в нашому місті. Є можливість стати відомим на всю Україну, є можливість прийти, не бути байдужим, реалізувати себе.